Учасником конкурсу міг стати кожен, хто має фотоапарат. Ані вікового цензу, ані обмежень щодо місця проживання авторів світлин, ані побажань до сюжету фотографії. Номінації є, а роботи інтересні, які в ці номінації не вписуються. Дуже багато художніх робіт, які ну, не репортерські, вони, допустим, і теж ну, не політичні, ми єдина Україна. От, мені здається, це може бути недостаток організаторів. Вольна тема хоча б повинна бути. Це душина для душі творця. Нагадаю, конкурс відбувається у три етапи. Перший етап – збір фотографій. Далі журі обирає світлини для експозиції, котра буде представлена 24 вересня у музеї-студії фотомистецтва. Нагородження переможців традиційно відбувається у День міста. Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску.